Запитання порядку денного про перелік об'єктів, що підлягають приватизації, до яких належить і будівля обласного краєзнавчого музею, голосує 51 депутат із 60 присутніх. Решта не голосували. Директорка обласного краєзнавчого музею Олена Брицька коментувати рішення про приватизацію відмовилась, оскільки, за її словами, засновником і власником музею є Хмельницька обласна рада, в повноваження якої входить вирішення долі приміщення. Депутатка Хмельницької обласної ради Оксана Каденко говорить, винесення подібних рішень на питання порядку денного є непопулярними, оскільки громадськість може вважати це знищенням об'єктів культурної спадщини. Проте без них області не обійтися, оскільки, говорить Оксана Каденко, приміщення є обтяжливою власністю. Ми на сьогодні утримуємо і витрачаємо значні кошти з обласного бюджету на об'єкти, які не приносять користі мешканцям Хмельницької області, не використовуються за призначенням, однак ми витрачаємо значні кошти на те, щоб їх утримувати. Це ті гроші, які ми могли б витратити на соціальні програми, на об'єкти інфраструктури, на покращення життя мешканців Хмельницької області. Голова постійної комісії обласної ради з питань управління комунальною власністю та приватизації Іван Гладуняк запевняє, краєзнавчий музей не використовував це приміщення, а для того, щоб обладнати там музей, потрібно 300 мільйонів гривень. Сьогодні в бюджеті нашого буде розглядатися зміни доповнення до бюджету, іде розмова в 80 мільйонах на все, на медицину, на культуру, на освіту, на соціальний захист. А що з ними робити? Утримувати, просто щоб воно завалилося. А цим приміщенням можливо знайти ефективного власника. Це ще не факт, що хтось купить, тому що, я думаю, там необхідні великі капітальні видатки. Іван Гладуняк каже, приміщення буде продане за аукціону. Це буде оцінками, там є довга процедура, буде оцінками на враховуючи місце, де воно знаходиться. Воно буде дуже високе, я не знаю, чи інвестор будь-хто захоче вкладувати там кошти. Треба розуміти, треба дозвіл і на проект, потім узгодження з міською владою. Депутат додає, при приватизації приміщення згідно законодавства буде укладено охоронний договір, аби унеможливити знищення пам'ятки культури. Нагадаю, до 2017 року в приміщенні розташовувався Хмельницький музичний коледж імені Владислава Заремби, який пізніше переїхав на вулицю Прибузьку. Саме приміщення 4 роки пустувало. Діана Колесник, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.